Так. Сідайте, діти. Ну, так. Сідайте, діти. До нас приїхали гості, так? А що там у нас сьогодні за день? День писемності. О, молодці, бачите, це учні першого класу, але вони вже знають, що 9 листопада – День української мови і писемності. А чому 9 листопада, діти? Там була якась людина помирала. А як та людина називалася? Ми говорили на лінійці. Дмитре, як? Літописець, так? Нестор літописець. Так, добре. І ви підготували вірші, так? Ну, станьте всі, гарненько всі хором скажемо вірші. Три, чотири. Ой, яка чудова, свіжа і багата, українська мова, мова. Добре, ну. Вітання мною класі мова. Співуючи, наче джерело, слухаюсь я у кожне слово, щоб не зробити помилок. Пишу, за вчителем слідкую. Велична, щедра і прекрасна мова. Прозора й чиста, наче джерело. Це України мова барвінкова. Така багата і вічно молода. Моя ніжна пісня колоскова заходить в серце з ранніх днів. Це України мова барвінкова. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо видно всі стрімкі полі. Моя Україна! Це пісенька мами, розлоїла Миколу серця хліба. Лишними садочки, лелеки на хаті, купаюсь ставочкою в морки пелехаті. Моя Україна, то мамина ласка, червона калинина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, воробочки зграє, і кращої в світі країни не знає. Молодець! Гарний віршик, правда? А ви тільки що писали? Диктант. Вам Ірина Володимирівна диктувала диктант. І думаєте, що ви добре написали, правда? Ну я не мусив. Добре, мова кожного народу. Володимир Лучий, Солов'їду, Барвінкову, Колосисту, на віки. Українську рідну мову вдар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас. Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Ну, молодець, молодець. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предки надбання, мова – багатство моє. Мова – це чиста криниця, де п'ємо сльоза джерело. Мова – то наша світлиця, вона як вірне зерно. Мова – Державна перлина. Вітаю, Ніна. Я думаю, що ви вже чуєте ті неймовірні емоції, які тут звучать. Насправді, зала бібліотеці вміщує лише 120 осіб. Але охоче написати радіоорганізації з'явилося набагато більше. Почали заносити стільці, столи, і нас тут тепер як уволю. Настя, скажу одразу, Настя, де я? Диктант української мови. Ми всі старалися, правда ж, писали. Ми наголошували на тому, що писати мудро, гарно, грамотно. От, але найперше взяти в акції, тому що акція, яка присвячена здруженню, об'єднанню всіх українців, ви казали, всього світу, правда ж? Бо було включення із Австралії, з усіх континентів, де тільки є українці.
І ось він перед нами, «Ніти геть високий замок», є стаття про диктора і полкового прихильника української мови, книговидавця, доцента кафедри української мови університету Київського університету імені Грищенка, от Олександра Авраменка, який ще й диктував і вже диктує, певно, п'ятий раз диктант. Молода людина, яка ось досягнула зі свого житті. Добре, а може хтось знає вірш про українську мову? Не знаєте? Ви переживали за диктант, так, правда? А цікавий диктант? Про що диктант? Про Україну. Про Україну. Ну, то дуже гарно. Поєднаний сьогоденням цей диктант, діти? Так. Сьогоденням поєднаний? Поєднаний. Як плавно перейшло від Ярослава Мудрого до нашого часу? Як перейшлося? Наша історія. Що знов повториться історія. Нам треба боронити не тільки свою рідну землю, але всю Європу від Орди. А до даного пати кої Орди? Не Золотої Орди, а від російської Орди. Російської Орди. Але боронити не тільки зброю, правда, а навіть українську.